Директорка Запорізької спеціалізованої школи-інтернат 2-3 ступенів «Козацький ліцей» Запорізької обласної ради Оксана Губіна каже, всіх дітей, а це 384 школярі, відправили по домівках через 2 дні після початку карантину. Близько 60% з них проживають у Запорізькій області. Наразі, за словами Оксани Губіної, всі діти навчаються дистанційно, а з їхніми батьками викладачі тримають зв'язок. Діти забезпечені технічним обладнанням. Навіть ті, у кого є проблеми з інтернетом, вони вже познаходили можливість для того, щоб спілкуватися. Із всіх дітей 7 у нас якби на постійному контролі, тому що цим дітям важко, вони знаходяться в таких місцях, де в більшості немає інтернету, де немає технічної можливості. Ми співпрацюємо із службами у справах дітей і разом контролюємо цих дітей, батьків, для того, щоб діти опановували. І тоді індивідуально складаються для них графіки, спілкуємося телефонами. Нині фахівці служби у справах дітей Запорізької міської ради перевіряють умови проживання вихованців інтернатів в сім'ях. За словами начальниці служби у справах дітей Запорізької міської ради Наталі Сиворакші, станом на 20 травня фахівці служби обстежили родини, куди повернулись 107 дітей. Не всі родини відкривають нам двері, да? Є спілкування через двері, є спілкування на дворі, якщо це сектор наш частний. Тому, але відбувається обов'язково, ми спілкуємося з сусідами, щоб перевірити цю інформацію, чи дійсно діти не потребують нашої сторонньої уваги. 15 родин у нас сьогодні з'ясовано, в яких було скрутне становище, в них не було навіть продуктів харчування. Скарг стосовно дистанційного навчання в нас не надходило. За словами начальника відділу позашкільної вищої освіти та інтернатних закладів обласного департаменту освіти і науки Ігоря Шпірного, в Запорізькій області функціонує 28 шкіл-інтернатів, з них 9 наразі працюють. За статистикою на 5 вересня 2019 року в цих закладах навчалось 6333 дитини. Наразі працює, тому що там діти залишились. Бердянська, Васильівська, Вільнянська, Гуляйпільська, Молочанська, школи-інтернати, Преславська, Терпінівська, Токмацька і навчально-реабілітаційний центр ПАВ. Залишились інтернати там, де діти сироти позбавлені якихось піклування, а також діти і батьки, яких не змогли забрати. Умови, які відповідають запобіганню поширення коронавірусу, вживаються всі дезінфекційні заходи, розроблені додаткові, які проводяться кожного дня, проводиться термометрія декілька разів на день, як дітей, так і працівників видані, всім маски разові, багаторазові, які потім або знищуються, або поруться відповідно до вимог, забезпечені всіми необхідними люками, дезінфікуючими заходами і всім таким іншим. Дар'я Пасічник, Юрій Лукашов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.